Росія почала та підживлює конфлікт на сході України. Представники США в ОБСЄ виступили з заявою. Цифра і життя. Дві новації у лікарнях та на дорогах України запрацювали від сьогодні. Добудувати ще не все. Північний потік-2 навряд чи встигнуть сертифікувати до зими. Вітаю в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Оприлюднено ім'я нашого захисника, загиблого напередодні на фронті. Це військовослужбовець Олексій Стрижак із Дніпропетровської області. І вже сьогодні у війську двоє армійців з вогнепальними пораненнями. Зранку ворог поновив атаки із забороненого озброєння поблизу Новоолександрівки, Новозванівки та Авдіївки. Проросійські збройні формування прицільно били зі 120-х мінометів. В Авдіївці пошкоджено житлові будинки. В районі Первомайського та Нью-Йорка противник за допомогою безпілотника скидав гранатометні боєприпаси. Загалом від початку доби 8 ворожих атак. Безпілотники літають. Якщо на низькій висоті, то ми збиваємо. На великій висоті можуть нести з собою непонятно що, то ми ховаємось. У копах, в діндазах. Буває, пролітають ворожі безпілотники. Крупнокаліберні кулемети працюють. З танкою протитанкові гранатомети. Звичайні гранатомети. Ну, тобто, в людей нема нічого святого з тої сторони. Шосту річницю від дня створення цими днями відзначає 10-та гірсько-штурмова бригада. Підрозділ був сформований 2015 року в розпал війни на сході України. Зараз едельвейси, так називають цих вояків, боронять ділянку фронту в районі Торецька на Донеччині. Саме тут легендарна десятка цьогоріч зустрічає свій день народження. В основі бригади одні з найдосвідченіших бійців в українському війську. Залучався до створення цієї бригади, і той колектив, який був на початку, він був дуже слабенький. З нічого створений могутній колектив, який має велику повагу і в Збройних силах, і в державі, і імідж, і традиції. У нас всі хлопці підготовлені, але ворог деколи буває дуже сильно підступний. Бригада завжди дуже плідно готується, дуже багато навчань проходить, і у нас дуже багато досвідчених вже військовослужбовців є, які знають свою справу, і тому командування знає, що ми впораємось. Росія є не просто стороною, а головним рушієм конфлікту на сході України. Саме РФ розпочала та постійно підживлює війну. Про це заявили представники США в ОБСЄ. Також американське представництво зазначило, Кремль завів перемовини щодо миру в глухий кут і намагається просувати, цитую, «хибний наратив, що військовий конфлікт на Донеччині є внутрішнім». Водночас британський посол в Україні Мелінда Сімонс укотре закликала Росію вивести війська з українських територій, а також припинити обмежувати роботу місії ОБСЄ. Осінній призов до війська розпочався сьогодні в Україні. До зброї стануть юнаки, яким виповнилося 18, та чоловіки, які не досягли 27 років і не мають права на відтермінування. Протягом жовтня-грудня буде призвано понад 13,5 тисяч строковиків. Найбільше до Збройних сил та Нацгвардії. До служби в зоні ООС строковиків не залучатимуть, нагадали в уряді. Дев'ята у світі і друга у Європі. Це Україна за показником смертності від ковіду. Минулої доби в країні 172 пацієнти померли. Одужали більш як 3 тисячі людей. Кількість зафіксованих випадків коронавірусу перетнула добову позначку 12 тисяч. Це найвищий показник із квітня. Ну, найбільші інфікувані у Харківській, Львівській та Запорізькій областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Від сьогодні в Україні стають обов'язковими електронні лікарняні. Для оформлення такого документа пацієнтові потрібно прийти на прийом до сімейного лікаря, а той зобов'язаний поставити свій електронний підпис. Онлайн-система дозволить перевірити, скільки та кому лікар видав листів непрацездатності. Урядовці сподіваються, це допоможе боротися з видачею фальшивих лікарняних.
провести чітку межу між Україною та Росією, тобто повністю обладнати українсько-російський кордон. Таке завдання на наступний рік ставлять у Державній прикордонній службі та у Міністерстві внутрішніх справ. Роботи розпочалися ще 15-го року на Харківській ділянці, але на тепер вона готова лише наполовину. Рік тому обладнали 104 кілометри кордону на Луганщині. Зробили рів, вал, поставили паркани з колючим дротом, встановили вежі з відеокамерами. І загалом на облаштування межі з РФ та Білоруссю, це понад 1000 кілометрів, знадобиться 17 мільярдів гривень. Це мета от вперше за 30 років зробити належним, якісним кордоном. Це абсолютно новий рівень кордону, тобто все одно йде спрацювання автоматичне і можна зафіксувати, якщо були перетин кордону, можна фіксувати. Ми сподіваємося на те, що половину ділянки Харківського загону ми точно в цьому році вже приймемо в експлуатацію. Решту робіт перенесемо на наступний рік. І на наступний рік ми повністю плануємо привести інженерно-технічні роботи по частині Луганської області, повністю по Сумській області і по частині Чернігівської області. Тихо прийшов, тихо пішов. У навчальному центрі Державної прикордонної служби під Черкасами снайпери підрозділів спецпризначення складали іспит з американської програми підготовки. Рівнем базової підготовки наших фахівців іноземці були вражені і навіть самі вирішили дечому повчитися в українців. Ось так з необлаштованого місця і з незручного положення снайперська група має поцілити в мішень. Це лише один з етапів іспиту, який нашим бійцям влаштували американські інструктори. Обличчя силовиків спеціально приховані, адже вони дійсні снайпери підрозділів спецпризначення. Та й завдання, які дають інструктори, явно не для новачків. Зараз вони біжать дистанцію в 400 метрів. Там визначений пункт, з якого вони мають стріляти. Там стоїть мішень. Ідея визволення заручника. Тобто стоїть бандит, за ним ще одна мішень, це заручник, і з дистанції 400 метрів вони повинні влучити. Два тижні перед іспитом 16 бійців поліцейського корду та прикордонного підрозділу «Дозор» проходили підготовку за програмою спецпризначення в США. Снайперів навчали не тільки влучно стріляти, а й тактиці та вмінню орієнтуватися в різних ситуаціях чи навіть розгадувати логічні ребуси. Щоправда, на іспиті, коли час обмежений, саме останні вправи до снаги не всім. Бемів. Респонж, шеврон. Время вийшло. Ця снайперська пара працює в поліцейському спецпідрозділі «Корд». Хлопці кажуть, почули про цю програму і самі захотіли перевірити свої сили. Складно. Чим? Стріляти, думати, запам'ятати інформацію. Ну, ви повинні знати... Ну, посчитать ветер, знать баллистический коэффициент свой, поправку посчитать, отмерять дистанцию должны. Ну, очень много всего. Загалом іспит складається з 4 етапів, і прицільна стрільба – один з найголовніших складових екзамену. Досвід іноземних партнерів неоціненний, кажуть наші силовики. Окрім цього, крім високоточної стрільби, спостереження є дуже важливим заходом під час будь-яких масових заходів. Спостереження за натовпом призводить до того, що ми можемо попереджувати будь-які злочини, які там готують. На вишкіл приїхав і радник посольства США Тревіс Брукс. Подивившись на підготовку наших снайперів, він зауважив, що американцям теж є чого повчитись в українців. Це відкритий діалог. Це не щось таке, що американські інструктори приїхали і показали все, як робити. І це беззаперечно має братися все на озброєння. Іспит українські бійці склали майже на відмінно, але їхні результати – це вже інформація, яка не підлягає розголошенню. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Від сьогодні в Україні запрацювала система зважування вантажівок у Русі, так звана «Weighing Motion». За перевантаження далекобійних фур будуть автоматично нараховуватися штрафи від 8,5 до понад 50 тисяч гривень. Система дозволяє контролювати перевізників цілодобово в реальному часі. До того ж, програма комплексно збирає, опрацьовує та аналізує отримані дані та передає їх відповідним службам. Адміністративну відповідальність запроваджено не лише для українських, але й для іноземних перевізників. До кінця поточного року планується запустити ще до 100 таких станцій. Сьогодні ця система дозволяє навіть
не знижуючи швидкість, проїжджати мимо так званих рамок ВІМ-комплексів та не отримувати окремо потерю у часі. Дозволить нам знизити корупційні ризики. Людський фактор повністю виключений. Тобто навіть інспектори, які приймають рішення, якщо інспектор прийме рішення щодо відхилення постанови, вона нікуди не зникне. Вона зайде на друге коло, і адміністратор системи перевірить правильність дій інспектора. Сертифікація російсько-німецького газогону «Північний потік-2» ймовірно буде затяжною. Такими очікуваннями поділився один із партнерів «Газпрому ЄС». Глава концерну «Юніпер» Клаус-Дітер Маубах зазначив, сертифікація газопроводу затягнеться настільки, що цієї зими через другий потік газ проганяти не почнуть. Процес, який здійснює німецький регулятор, може затягнутися аж до 4 місяців. В разі схвалення газогону органи ще повинні надіслати проєкт рішення до Європейської комісії. Сполучені Штати закликали Росію збільшити постачання газу до Європи через Україну. З таким зверненням виступив посол Сполучених Штатів в РФ Джон Саліван. І додав, якщо Кремль відмовиться, США поставлять під сумнів російські обіцянки про постачання газу до ЄС для забезпечення енергетичної незалежності блоку. Зазначу, що вже сьогодні ціна на газ у Європі наблизилася до рекордних 1200 доларів за 1000 кубометрів. Сполучені Штати відкрито звинувачують Кремль у навмисному недопостачанні газу до ЄС, аби якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2». Російський «Газпром» з 1 жовтня зупинив транзит природного газу територією України в напрямку Угорщини. Що це означає для України, як відреагували у Києві та Будапешті, про все це розкаже Олена Абрамович. Це сталося менш ніж за тиждень. У понеділок Угорщина та Росія підписали новий газовий контракт про постачання палива в обхід України. І вже в п'ятницю вранці українська труба спорожніла. Відзвітував про це оператор газотранспортної системи України. 1 жовтня з початку нової газової доби зупинено транзит природного газу територією України у напрямку Угорщини. Заявки на транзит газу не надійшли, незважаючи на те, що потужності з України на вихід в Угорщину законтрактовані на весь газовий рік у розмірі 24,6 мільйонів метрів кубічних на добу. Для України це створює 3 проблеми. Перша – втрата доходів за транзит газу нашою територією. Друге – падіння тиску у трубі і додаткові витрати для його підтримки. Третє – віртуальний реверс газу з Угорщини став неможливим. А інших шляхів імпортувати паливо звідти Україна не має, зазначив оператор ГТС. Для угорської влади ж навпаки вирішилась проблема з нестачею газу у зимовий період. Правда в тому, що нам потрібен газ, і питання постачання енергії та енергетичної безпеки не слід поєднувати з політичною критикою проти Росії. Я поважаю Україну і бажаю українському народові успіхів, але щодо газу ми повинні зважати на інтереси угорців, а не українців. В Угорщині незабаром парламентські вибори. На газових біржах нові рекорди цін через сповільнення поставок газу з Росії. У низці країн ЄС ціни на газ та електрику злетіли. І за таких обставин Росія зробила пропозицію, від якої угорська влада не змогла відмовитись. Довготривалий контракт з такими цінами, які дозволять зараз знизити тарифи для населення. Я уклав дуже хорошу угоду з росіянами щодо ціни. Ми погодили формулу, яка значно краща, ніж та, що була. Тому завдяки цьому контракту ми можемо отримувати низькі ціни в Угорщині. І яким чином цей газ доставляють, уже від нас не залежить. Українська влада вирішила скаржитися до Європейської комісії, щоб там проаналізували, чи не порушує новий контракт угорців з росіянами угоди про асоціацію України з ЄС. Будапешт такий крок обурив. Керівник адміністрації угорського прем'єра пообіцяв блокувати Україну на шляху до НАТО. І заявив, що тут Київ першим почав суперечку, ухваливши кілька років тому нові освітні закони. На думку Будапешта, вони утискають права національних меншин. Ось як на це відреагували в українському МЗС. У відносинах з Угорщиною дуже важливо відділяти, знаєте, як каже приказка, не плутати грішне з праведним. Газ – це грішне, а захист нацменшин, розвиток чи забезпечення прав української громади в Угорщині, угорської в Україні – це праведне. Ще раз наголошую, що ми
готові і прагнемо до нормальних, повноцінно нормальних дружніх стосунків з Угорщиною, які враховуватимуть повністю національні інтереси обох країн. В Єврокомісії на суперечку поки що не відреагували, проте і Київ, і Будапешт налаштовані боротися до останнього. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ідемо далі. Довічне ув'язнення без права на помилування. У Великій Британії засудили поліцейського, який викрав, зґвалтував та вбив молоду жінку. Чому цей злочин вважається одним із найжорстокіших за всю історію лондонської поліції та яке відношення до України має засуджений, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Ця історія сколихнула країну. 33-річна Сара Еверард зникла ввечері дорогою додому. Понад тиждень її шукали з надією, що жінка жива. Та, як виявилося, Еверард загинула в ніч зникнення. Її викрав поліціянт, який саме повертався з робочої зміни. Вейн Казінс працював в елітному підрозділі з охорони дипломатичних установ. На відміну від патрульних, він навіть мав право на носіння зброї. Саме завдяки поліцейському посвідченню Казінсу легко вдалося викрасти жінку. Вона покірно дозволила надіти на неї кайданки та сіла в машину. Сара стала випадковою жертвою Казінса, але злочин був спланований. Чоловік спеціально орендував автівку. Він зґвалтував жінку, задушив її паском, спалив у порожньому холодильнику та викинув останки в лісі. Це один із найстрашніших злочинів за 190-річну історію лондонської поліції. Я шокована тим, що цей чоловік використав своє службове становище для обману. Його дії – жахлива зрада всіх принципів поліції. Цей чоловік зганьбив нашу службу. Поліція вийшла на слід Казінса завдяки відео з камер спостереження. Під час арешту він присягався, що не знає жінки, але згодом визнав вину. А крім цього, зізнався ще в одному зґвалтуванні, що скоїв на початку березня. Казінса засудили до найжорсткішого покарання – довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Я погоджуюся з вироком, адже цей чоловік більше ніколи не зможе ходити вулицями нашої країни. Також правильно продовжувати перевіряти поліцію, щоб зрозуміти, як могло статися так, що він потрапив до лав офіцерів. Дружина Казінса на оголошення вироку не з'явилася. Вона стежила за судом онлайн. Олена українка, познайомилася з Вейном по інтернету. Одружилися 15 років тому і виховували двох дітей. На початку літа Олена публічно висловила співчуття батькам загиблої Еверард та зізналася, що не помічала в поведінці чоловіка жодних натяків, які б попереджали про невідворотність трагедії. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». І ще на 2 місяці Польща на тлі міграційної кризи продовжила надзвичайний стан на кордоні з Білоруссю. Відповідне рішення ухвалив Сейм країни. Польські депутати зазначили, всі провокаційні та небезпечні дії проти польських прикордонників з білоруського боку є абсолютно неприйнятними. Нагадаю, надзвичайний стан на польсько-білоруському кордоні триває з 2 вересня. Варшава звинувачує режим Лукашенка в Білорусі в навмисному скеруванні потоку мігрантів до польського кордону для дестабілізації ситуації в регіоні та вважає це відповіддю Мінська на європейські санкції. В австралійській столиці Канбері ворони атакували дрони, які здійснюють доставку. За словами орнітологів, так ці птахи намагаються захищати свою територію. Попри це, після атаки апарат таки здійснив доставку та повернувся на базу. Однак, унаслідок інциденту, компанія тимчасово припинила доправляти товари в деякі райони Канберри, де мешкає чимало ворон. Раніше в австралійській столиці дрони також атакували яструби. І знову в Україну. На Рівненщині аматори-винахідники сконструювали та виготовили вертоліт. Після тривалих випробувань апарат здійнявся в небо, який на вигляд інженерний винахід, точніше розробка, та на що він спроможний, дізнавалася Сніжана Сидорук. Ось так на власній автівці Олександр Войтович вивозить свій винахід у причепі змайстрований власноруч гелікоптер.
двигун взяти з автомобіля Honda Civic об'ємом 1,5, потужністю до 100 кінських сил. Редуктор, основа Ford Sierra з головної передачі. Ford Sierra, вал несучий з піввісі, зроблений з зіла лісовоза звичайного. Це диво техніки втілення дитячої мрії, каже Олександр. Він ще з дитинства хотів піднятися в небо. Тепер йому 39 і зробити це він може на власному вертольоті. До авіації чоловіки не мають жодного стосунку. Олександр працює інженером на Рівненській атомній електростанції, а допомагав йому батько, теж інженер. Каркас зробили з дюралю, більш міцного сплаву алюмінію. Якісь деталі купили, якісь виточили самі на верстаті. Справжні у вертольоті лише лопаті. Лопасті йдуть з К-26. Це вертольот радянські. Вони в стандарті йдуть 6 метрів, а тут 3 метри обрізано. Найдовша відстань, яку пролетів Олександр, півкілометра. У небо здійнявся поки на 7 метрів. Баку бензину вистачає на годину льоту, та стільки часу пілот літати ще не наважувався. Випробовують гелікоптер лише в полі за селищем. Захопленню авіатора-аматора сусіди тільки дивуються. Всі в захваті, бо ні в кого такого немає, а в Рафалісі вже є. Власний гелікоптер – задоволення не з дешевих. Конструктори кажуть, на витрачені гроші можна було придбати автомобіль. Та це не цікаво. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Ну а в столичному парку «Співоче поле» відкрилася традиційна виставка квітів, і цього разу її присвятили майже унікальній темі кохання. Побувала на відкритті наша Лариса Золотарюк. Понад мільйон бутонів хризантем, чарівний єдиноріг, справжнє місто кохання із квітковим човном, каретою, амуром і плюшевим ведмедем. Така вона нова виставка квітів на «Співочому полі». Відвідувачі поспішають сюди від самого ранку, фотографуються, діляться враженнями. Ой, дуже чудово. Ми сьогодні на відкриття потрапили, дуже раді. Ми діток привели з нашого особливого класу сюди. Бачите, всі задоволені дуже. В цілому цікава виставка. Я сюди частенько приходжу набратися якогось позитиву, якось, можливо, спробувати відшукати ресурс, надихнутися. Загалом 26 композицій, кожна з яких на любовну тематику. Для декорації обрали саме хризантему, оскільки це пізня витривала квітка, яка буде квітнути аж до морозів. Тому що хризантема – це є бабине літо, відкриття. Бачите, сьогодні сонечко в нас неймовірне, у нас метелики літають навколо самої хризантеми. То майже весна. Ольга працювала над створенням човна, що символічно відпливає в тунель кохання. Я задумувалася на рахунок історії кохання іменно парку Софіївка. Там також є тунель, також є гондола, є гондольєри, там де неймовірно. Композиція Дмитра більш традиційна – лебеді. На них використали 1500 квітів. Те, що найбільш уособлює кохання, ну ось ми обрали лебедів, оскільки вони особлюють вірність, кохання, такі найвищі такі почуття друг до друга, і створити певний антураж. Організацією виставки більше ніж 2 тижні займалася ціла команда фахівців. Много людей, різні дизайнери, дизайнери, які как бы, работали, как бы, наші дизайнери, і дизайнери кожного окремого району, і головний дизайнер міста за створенням в цілому как бы, концепції. Ну і, понятне діло, зеленителі присутствували, які це все висаджували. Квіткова виставка «Історія кохання» триватиме до 31 жовтня. Вона остання у цьому сезоні. Лариса Золотарюк, Сергій Килимник. Новини, телеканал «Інтер». Ну а в той самий момент у Дубаї стартувала міжнародна виставка «Експо-2020». Торік її скасували через пандемію і очікують, що вона стане найбільшою міжнародною подією, яку коли-небудь влаштовували в країнах арабського світу. На організацію заходу витрачено майже 7 мільярдів доларів. Напередодні відбулася грандіозна церемонія відкриття. Свої новації на «Експо-2020» представлять близько 200 країн, зокрема Україна. Ну а головні теми виставки стали розвитку,
розвиток, мобільність та можливості. Триватиме експозиція півроку. Організатори сподіваються, що за цей час виставку зможуть відвідати 25 мільйонів людей з усього світу. Це всі повідомлення випуску рівно о 20. Остаточні підсумки дня підбивають подробиці, як завжди. Я ж прощаюся з вами. На все добре.